четвер. Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові каратесенькі ігрові новини. Четверговий їх випуск. Мій четвер, твій найгірший сон. Я скажений! До колекції PS Plus додадуть Dave the Driver, Tales of Kenzera, Zau, Animal Well, Oddballers, Construction Simulator, The Crew 2, Raji and Ancients Epic, Lego Ninjago Movie Video Game, Nour, Play with Your Foot, Deliver Us Mars, Lego Marvel's Avengers, Miyasama Chronicles та Stray Blade. Більшість із них стануть доступними вже 11 квітня. Це все? Усе? Що скажеш? Що ж, Джон, непогано. Інсайдери стверджують, що Electronic Arts скасувала розробку ремейку другої частини Dead Space. Буцімто через те, що перша частина не принесла їм достатньо коштів. Ніколи такого не було. Вже записав цей випуск, аж раптом EA запевнили, що то все брехня. Щоправда, підтвердити розробку другої частини теж не наважились. Мені страшно. 4A тепер офіційно стали частиною росіянських сейверів, тож я закликаю не купувати майбутні проєкти цієї студії. Зараз я буду матюкатися. Розробники Helldivers 2 у Твіттері запостили двійковий код, який потім видалили. Та спритні користувачі інтернету вже розшифрували той код, отримавши нісенітницю про якогось Карла. I'm blind, Carl, not stupid. Інші ж геймери вже склали 2 плюс 2 та заявили, що то секретний анонс колаборації з Deep Rock Galactic, бо саме там згадують цього містичного Карла. You picked the wrong house, fool! Hey, Big Smoke! It's me, Carl! Chill! Digital Foundry помацали Hellblade 2 на консолях і виявили, що гра працює не тільки в 30 кадрів, а ще й в динамічному розширенні 964p та інколи збільшується до 1070p. Подібне насправді не дивина і зустрічається на всіх консолях далеко не вперше. Вперше. Творці Маус, шутеру в стилістиці ранніх мультів Дизнею, показали ще кілька нових кадрів ігроладу. Дати релізу, звісно, все ще немає, але тепер гру можна додати до списку бажаного в Стімі. Я жартую! Чи не жартую? Evil Empire, розробники Dead Cells, взялися за створення гри у всесвіті юбісофтівського Принца Персії. Спочатку про це тільки ходили чутки, а от вже офіційно проєкт анонсували, показали ігролад та навіть пообіцяли випустити 14 травня в ранньому доступі Стіму. Гаразд. Маркетинг не звинуватиш у витонченості. Що? Що це було? Так. Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів. Тож, в п'ятницю на котру? На 6-у.